Залужний виступив із заявою про мобілізацію в Україні. За його словами, військове командування України не давало запиту на призов 500 тисяч осіб. Військове командування жодного запиту не робило на якихось там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити. Запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду, ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували, відповідно формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників я не можу, то це є військовою таємницею. Водночас головнокомандувач ЗСУ додав, що ЗСУ працювали з Міноборони. До складу робочої групи увійшли, зокрема, представники Збройних сил України. Вони стежили за тим, щоб не порушувалися механізми, які застосовують у військовому управлінні. Збройні сили України працювали безпосередньо із суб'єктом законодавчої ініціативи Міністерства оборони, які формують державну політику в області оборони. І, відповідно, у складі робочої групи працювали також і наші фахівці, які, відповідно, в цій роботі слідкували, перш за все, за тим, щоб не порушилися механізми, які застосовуються у військовому управлінні, безпосередньо бойовими діями, щоб на законодавчому рівні не було прийнято тих чи інших моментів, які б могли завадити там діяльності військового командування. І в такій робочій групі ми працювали разом із Міністерством оборони. І, відповідно, я так розумію, що Міністерство оборони, ймовірно, подавало ці законодавчі ініціативи безпосередньо до Кабінету міністрів. Кількість від 400 до 500 тисяч мобілізованих військове командування сформувало із огляду на поточні потреби та потреби на наступний рік. Також Залужний наголосив, поповнення війська – це відповідальність центральної влади. Головне для нього особисто – це зброя, боєприпаси і люди, вмотивовані та підготовлені. Ми, як Збройні Сили України, формуємо запити для того, щоб продовжувати вести бойові дії. Запити на боєприпаси, запити на озброєння військову техніку, запити на людей. Як це можна підсумувати, ми проводимо формування запитів на ресурс. В тому числі і здійснюємо планування на наступний рік. І вже показуємо орієнтовні цифри, які нам необхідні будуть для виконання завдань у наступному році. Всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки, повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи, які вже далі вирішують, яким чином ці потреби забезпечити, або шляхом формування якихось законодавчих ініціатив, або заключення договорів і так далі. Тому наша позиція досить проста. Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди. Все решта виконують відповідні органи, які мають на це повноваження. А от придатність до військової служби мають визначати військово-лікарські комісії. І додав, військове командування погоджується з позицією Кабміну, згідно з якою в законі не буде поняття «обмежена придатність». Залишаються лише поняття придатності чи непридатності до військової служби. Я вважаю, що на сьогоднішній день оперування ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатна людина до військової служби або не придатна. У тому законопроєкті нами було запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання, придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть за своїми фізичними показниками воювати.
Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження. Прокоментував головнокомандувач питання відстрочки. За його словами, це компетенція органів виконавчої влади. Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб пройшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати, на сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.